Різнобарвні, яскраві, оригінальні – такі роботи подали на розгляд журі учасники конкурсу дитячого малюнка на обласному комунальному підприємстві «Полтаватеплоенерго». Вже майже десятиліття нараховує добра традиція у грудні, напередодні першого з новорічних свят. Дня Святого Миколая силами профспілкового комітету підприємства підбивати підсумки цього творчого змагання для дітей та онуків працівників. В цьому році тема нашого конкурсу – «Світ очима дітей». Діти отримають солодощі і сувенірні чашки. Перераховуються кошти профнески і від фонду заробітної плати – 0,3%. На конкурс надійшло більше 200 робіт, що вийшли з-під пензля 176 дітей та онуків полтавських теплоенергетиків. Представити більше одного малюнка не заборонялось. Саме такими гнучкими правилами і скористувався 10-річний Іван. Я представив 3 роботи. Це космос, голубі і там, де тримають на руках дома. Мені подобається, тому що можна поучаствувати, з кимось подружитися, подивитися малюнки. Участь у конкурсі дитячого малюнку взяли діти різного віку. Наймолодший – 1 рік та 4 місяці. Ми рисували з Алісою його вместе, само собою. Я думаю, во всі кадаї віка були мами, які немножечко допомагають своєму ребеночку. Але чесно, ми участь приймали. От ці відпечаточки, бачите, ми робили. Вот вместе, вот отпечаточек. Это очень классно. Я в детстве очень любила конкурсы. Мне сейчас заново приятно вместе со своим ребенком, это мой первый ребеночек, вот, принимать участие в таких замечательных конкурсах, которые развивают таланты. Роздивившись малюнки та оцінивши своїх суперників, діти вирушили на святковий концерт. Професійні аніматори влаштували для них театралізоване дійство. Разом вони танцювали, боролися зі злом та чекали на Діда Мороза. Новорічний чарівник разом із профспілковим комітетом «Полтаватеплоенерго» вручив маленьким митцям солодкі подарунки, а переможців організатори вирішили не обирати. За їх одностайним рішенням у конкурсі дитячого малюнку перемогла дружба.